Украина празднует 25-ю годовщину независимости. По главной улице Киева прошел крупнейший за время независимости парад. В мероприятии приняли участие около 4000 военнослужащих. Детали в сюжете. Под казацкий марш по Крещатику шагают десантники, морская пехота и участники АТО, которые на парад приехали с передовой. В першу чергу шанс побачити для людей, що у нас Збройні сили таки вони переродилися. Це не просто там слова міністра оборони чи президента. Так і є. Це шанс для молодих хлопців, підлітків побачити, що це дійсно наші Збройні сили. Це престижно бути офіцером, бути захисником. Сразу после шествия военная техника, танки, бронемашины, зенитные комплексы ОСА, системы реактивного залпового огня «Град» и «Смерч», комплексы «Бук» и зенитно-ракетные комплексы «С-300». Але я бачу, що потихеньку ця техніка передається. Я бачу 92-га бригада, 72-га. Вони гарно укомплектовані, оскільки вони є механізовані. І потрібно приділяти більшу увагу армії і показувати її народу, щоб він знав, що він під надійним захистом. После сегодняшнего парада все поняли, что этот парад необходим. Просто необходим. Мы увидели мощь нашей страны. На сегодня мы показали нашу силу. Мы показали, что мы огромная, большая воинская единица, и мы независимая страна. И нашу независимость есть чем защищать и есть с кем защищать. Принимает парад Петр Порошенко. Рядом президент Польши Анджей Дуда, дипломаты и представители духовенства. Здесь и предыдущие президенты Украины. Порошенко приветствует участников парада, вспоминает о Крыме и Донбассе. Наш парад – это сигналы ворогу. Украинцы серьезно готовы и надалі бороться за свою независимость. И тому агрессору лучше вспомнить мудру пораду російського поета Володимира Маяковського. Товариш Москаль, на Україну шуток не скаль. Окремо хотів би привітати зі святом незалежності, і це дуже важливо, українських патріотів в анексованому Криму і на окупованому Донбасі. Дорогі мої, ми вас любимо, ми про вас пам'ятаємо. І наполегливо боремося за ваше повернення в Україну. Армія окріпла, за 2 роки ми її збудували. Скоро проведемо парад так в Донецьку, в Луганську. Ну і в Крим заскочимо скоро. Так що велике вітання тим товаришам, ми скоро там будемо. Участие в параде приняли около 4000 военнослужащих и более 200 единиц военной техники. И уже в ближайшее время ее обещают отправить в АТО. Наталка Калинка, Эльвина Сидбулаева, Эльдар Эсматов, Заман, АТР.